20 вересня 2015-го. Рівно опівдні громадські активісти перекривають 3 пункти пропуску до окупованого Криму – Чонгар, Каланчак та Чаплинку. На адмінкордоні материкової України і окупованого Криму розгортають протиавтомобільні їжаки і розкладають шини. Пішохідним переходом безперервно ходять люди із українськими та кримсько-татарськими прапорами. Відтепер потрапити на півострів і виїхати з нього можна лише легковиками або пішки. Вантажівки з товаром на півострів шикуються у кілометрові черги. У деяких водіїв не витримують нерви. Так почалася торговельна блокада окупованого Криму. Куди мені? От зараз стану, буду жити. Мені до Геніческа доїхати, я там живу. Я що, везу щось, чи ще по своїй волі щось. Та взагалі, ну що я, не домой доехать. Я не хочу, чтобы вы кормили тех бандитов, которые убивают наших людей. Все, не будете вы их кормить. Я кормить бандитов. Вы кормите их. Досить годувати окупанта. Така принципова позиція організаторів блокади Криму зупинила поставки товарів на окупований півострів. Тодішній український бізнес мав міцні стосунки вже з окупованим Кримом і жодним чином не бажав втрачати мільярдні прибутки. Тому погрози організаторам блокади лунали щодня. Серед організаторів – лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, голова Меджлісу Ріфат Чубаров та віце-президент Всесвітнього конгресу кримських татар Ленур Ислямов. Він згадує, що кримські татари та активна частина українського суспільства об'єдналися заради спільної мети. Був момент, коли ми сидели без мяса, и я не знал, где нам взять деньги или мясо, где что взять, когда мы вечером нельзя было, не знали, что приготовить. 500 человек. То есть приезжает какой-то дедушка такой, с Западной Украины он ехал. Он тогда сказал, я уже не помню, не то ЧОП какое-то место, не Западная Украина он ехал, потому что он увидел за день до этого во сне, что мы без мяса. И вот он взял 2 барашков, загрузил и ехал он почти целый день и привез нам мясо. Вот я сижу, как раз вот такой пенечек там был, и он приезжает, у него 4-ка вот была машина, и открывает там черный и белый барашек. Під тиском активістів держава врешті підтримала блокаду. 16 грудня Кабінет міністрів України заборонив торговельні відносини з Кримом. Окупантам стало в рази дорожче утримувати вкрадений півострів. Втім, ще у листопаді 15-го, коли почалась енергоблокада проти активістів, тодішнє керівництво країни залучало навіть Нацгвардію. 21 листопада на активістів штурмом пішов батальйон «Херсон» на чолі з Іллею Ківою. Ще вчора вони разом стояли на блокпостах на адмінмежі з Кримом, а тепер зі зброєю пішли на людей. З початком блокади Україна не просто припинила підживлювати окупанта, а винесла питання загарбаного Криму у світовий контекст, наголошує Ленур Ислямов. З того моменту стало ясно, вести бізнес з окупантами більше неможливо. Мы напомнили материковой Украине и всему миру, что ничего не забыто, и что мы здесь, и мы что, любые торговые, деловые и даже политические отношения с Крымом каким-то образом, если будут возобновляться, то мы будем стоять этому стеной. Потому что никаких разговоров, никаких политических, тем более разговоров, и экономических с оккупантами вести нельзя. 6 тисяч тонн продовольства щодня, тисячі кубометрів води та кіловати електроенергії. Стільки позбулися окупанти через блокаду півострова. Через 2 місяці у листопаді Україна зупинила постачання води та електроенергії на окупований півострів. Внаслідок блокади Росія зазнала багатомільярдних збитків. Країна-окупант була вимушена прискореними темпами зводити Кримський міст та прокладати так званий енергоміст для живлення півострова. Організаторам блокади окупанти відповіли переслідуванням. Так, віце-президента Всесвітнього конгресу кримських татар Ленура Ислямова вони визнали винним у диверсії та заочно присудили 19 років позбавлення волі. Український воїн зазнав уламкових поранень на Східному фронті. Про це повідомили в штабі Об'єднаних сил. Йому надали термінову допомогу та ушпиталили. Боєць у задовільному стані. Поблизу Талаківки російські окупанти скинули постріл ВОГ-17 з квадрокоптера. Новозванівку обстріляли з мінометів, а в напрямку оборонців Майорська, Оріхового, Луганського та Новолуганського відкривали вогонь з гранатометів, кулеметів та іншої зброї. Українські захисники вели активну оборону та подавляли вогневі засоби противника, застосовуючи дозволене Мінськими домовленостями озброєння. Завдяки зусиллям наших воїнів ворог не досяг своїх руйнівних цілей. Рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Протягом поточної доби 20 вересня порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано.
Допомагав окупантам захоплювати литовище Сімферополя. На Херсонщині затримали колишнього українського військовослужбовця, який був бойовиком в так званій самообороні Криму і допомагав Росії захопити півострів. За словами джерел у правоохоронних органах, затриманий Валерій Миколайович. Слідство встановило, що він ще в 2011 році отримав російський паспорт. Наприкінці лютого 2014-го долучився до бойовиків так званої самооборони, де допомагав окупантам захоплювати стратегічні об'єкти, зокрема аеропорт Сімферополь та об'єкти Кримаероруху. За даними слідства, колаборант був причетний до блокування території литовища та злітно-посадкової смуги, щоб завадити приземленню літаків, що прямували з материкової України. Також, володіючи відповідними знаннями з управління авіаційними польотами, підозрюваний надав військовослужбовцям держави-окупанта інформацію щодо управління системою навігації з переміщення повітряних суден над територією півострова. У тому числі допомагав приймати та відправляти російські військові літаки, якими переправлялися військовослужбовці РФ до півострова. Наразі Херсонським міським судом Херсонської області задоволене клопотання прокуратури автономії та обрано підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у розмірі 594 750 гривень. Посіпака окупантів намагався тишком перетнути лінію фронту, але був затриманий бійцями Об'єднаних сил. Ним виявився Артем Костенко, який у 2016 році вступив до лав окупантів Донеччини та служив водієм-механіком у батальйоні «Дизель». Він розповів, що серед керівництва батальйону багато росіян, а серед бойовиків досить поширеною практикою є вживання наркотиків. Первый раз в жизни в этой армии попробовал метадон, первентин, черный, мак. Ну, все тяжелые наркотики, наверное, которые существуют, все попробовал в этом батальоне. Вообще, в жизни ни разу никогда иголки в руки не брал, пока вот в армию ДНР не попал. Хотелось бы начать жизнь с нового листа, как я и хотел это задумал изначально. Бросить наркотики, может вылечиться от них, или как получится. Контррозвідники СБУ затримали бойовика, який штурмував будівлю управління Служби безпеки в Луганську у 2014 році. Оперативники встановили, що мешканець станиці Луганської приєднався до проросійських бойовиків. Разом з іншими терористами він зламував двері службових приміщень обласного управління СБУ. За завданням ватажків шукав документи та не гребував грабунком і знищенням техніки. Згодом окупанти перевели його на пункт пропуску для перевірки документів. Бойовикові загрожує до 8 років за ґратами. Контррозвідники СБУ встановили місце його проживання та затримали в селі під Білокуракиним. Близько 14 тисяч людей зібралося під мостом, який сполучає американський штат Техас і мексиканське місто Сьюдад-Акунья. Здебільшого це нелегальні мігранти з Гаїті. На їхній батьківщині недавно стався сильний землетрус. Люди мігрують у пошуках роботи і ліпшого життя. Тут вони мешкають у наметах, куренях або просто неба. Багато хто з дітьми. З американського боку людей вже почали переміщати до міграційних центрів. Їх сотнями депортують назад до Гаїті. У неділю додому повернулося близько 300 гаїтян. Для цього виділили 3 літаки. Деякі депортовані розповіли, що їм не повідомили, куди їх везуть. Я поїхала з Гаїті, шукаючи ліпшого життя. Бо тут молодь, навіть якщо здобуде освіту, не може знайти роботу. Ми ходимо вулицями без копійки в кишені. Тому багато молодих людей долучається до злочинних угруповань. Я витратив близько 15 тисяч доларів на подорож із Бразилії. Приїхав через Мексику до Техасу. Я міг би інвестувати ці гроші тут, міг би почати бізнес. Під мостом на кордоні зібралися також мігранти з інших країн. Багато з Центральної Америки, Бразилії та Чилі. А ось так нелегали переходять із мексиканського боку до Техасу. Знайшли невелику ділянку на річці Ріо-Гранде і протягнули мотузку. Боюся, що мене депортують. У нас у Гаїті вбили президента. Там небезпечно, немає роботи, багато злочинців. Маємо чимало труднощів. Я хочу знайти роботу тут, щоб допомагати родині, братам, сестрам. Розумієте? Частина людей повертається на мексиканський бік по продукти, однак назад пускають не всіх. के वचन समझत
Першокласники Афганістану повернулися за парти. Серед них і хлопчики, і дівчатка. Однак доля дітей других класів і вище поки не ясна. Відтоді, як владу в Афганістані захопив рух Талібан, навчання в школах призупинили. Вчителька однієї з приватних шкіл Кабула сподівається, що дівчаткам все ж дозволять повернутися за парти. Каже, що до неї кожен день приходять батьки зі своїми доньками. Більшість сімей просять нас і вимагають можливості, щоб класи були і вище 6-го, і щоб їхні доньки могли повернутися до занять і в майбутньому могли самі приймати рішення про те, ким хочуть бути, але поки нам не дають займатися. Таліби обіцяють не повертатися до політики, яка діяла в Афганістані з 1996 по 2001 роки. Тоді вони правили за суворими законами шаріату, які забороняли дівчаткам вчитися, а жінкам виходити з дому без супроводу чоловіків. Зараз Талібан говорить, що дозволить жіночу освіту, але дівчаткам і дівчатам доведеться відвідувати заняття в спеціалізованих навчальних закладах. Разом з хлопчиками та юнаками вони вчитися не зможуть. Теж, як і очікується, буде поширюватися на робочі місця. Наприклад, планують створювати окремі жіночі лікарні, в яких зможуть працювати жінки. Чиновники вже оголосили, що незабаром повинні відновити роботу другі шкільні класи для хлопчиків. Що стосується дівчаток, то ніякої інформації поки немає. Боротьба об'єднує. У Києві відбувся дитячий турнір з вільної боротьби «Мухаджир Опен». У змаганнях взяли участь понад 300 дітей різних національностей віком від 6 до 13 років. Організаторами заходу є громадська організація «Берлік» та Федерація спортивної боротьби Автономної Республіки Крим. Традиційно турнір почався зі вступного слова муфтія Криму Айдера Рустемова. Іслам, як я впевнений, будь-інша світова релігія спонукає бути сильним. Але сила – це не все. Заперш ми повинні бути гідними. Тому будьте в першу чергу гідними та сильними і будемо разом деокупувати Крим, бо мухаджир – це переселенець, і будемо разом будувати нашу Україну. У першому двобої чисту перемогу, поклавши суперника на лопатки, здобув 9-річний Ільяс зі Старого Криму. Перемігши й наступних борців, дійшов до фіналу та став чемпіоном турніру в своїй ваговій категорії. Я не люблю проігрувати. Це Ізет Фантонджиєв. Він поклав свого суперника на лопатки. Йому 13. Хлопець народився в Єгипті, згодом переїхав з батьками до Криму, а зараз живе на Київщині. За 6 років тренувань та змагань з вільної боротьби у нього з'явилася своя тактика ведення бою. Каже, що спочатку перевіряє, як бореться суперник, а тоді вже атакує. У нього є мрія, і він знає, як її здійснити. Мечтаю бути олімпійським чемпіоном. Сила волі треба. Надо очень усердно тренироваться, трудиться надо, дисциплину надо держать. У нас поставлены цели – это выучить Коран, это быть физически, морально, духовно сильным человеком для того, чтобы нести добро в общество. Спорт об'єднує всіх, незалежно від національності та релігії, каже віце-президент Федерації спортивної боротьби Криму Імран Усеїнов. Вважає, що курєш у кримських татар в крові, тож важливо залучати молодих спортсменів до олімпійських видів боротьби, щоб перед ними відкрилися великі перспективи. Ми думаємо, що в тандемі ми будемо розвивати боротьбу як греко-римську, так і вільну, і вже будемо бачити свої результати на світовій і міжнародних аренах. Коментатор Олександр Пастухов щиро здивований, на якому високому рівні організований турнір. Організатори подбали про все. Наші дітки вже мають привчатися до того, що вони є героями, вони є найголовнішими, незважаючи на вік, незважаючи на брак досвіду, незважаючи на те, що у маленьких ще не все виходить. Оце важливо. Боротьба – це не тільки перемоги на килимі, це гідні громадяни, справжні чоловіки, які люблять Україну і які готові творити добрі справи для прослави своєї вітчизни. Сергій із Житомирської області. Він в захваті від сьогоднішнього турніру. Каже, що за 3 роки тренувань дуже полюбив вільну боротьбу, тож відпочиває від спорту тільки на вихідних. Його улюблений прийом – мишоловка. Мишоловка – це коли тебе беруть на накат, і ти береш його теж на накат, і ти його починаєш сам крутити.
На трибунах за дітей вболівали народний депутат Рустем Умєров та заступник міністра реінтеграції тимчасово окупованих територій Снавєр Сейдхалілєв. Вони гідно оцінили турнір та поділилися думками щодо розвитку кримськотатарської молоді. Це нібито в нашому ДНК, але боротьба сама по собі зараз, як ви знаєте, це олімпійський від спорту. Тобто це взагалі правильно, щоб Україна має такий досвід. У нас дуже гарна школа боротьби, і ми повинні її розвивати. Ви знаєте, останнім часом у нас були олімпійські медалі. Ми привезли, Україна привезла Жан Беленюк, Ленур Теміров, Парвіз були учасники, так, і вони отримали і медалі. Тобто ми повинні заохочувати нашу молодь для того, щоб вона продовжувала і розвивала боротьбу. В Чайках вже є культурний центр, є спортивний клуб «Бірлік Спорт». Буквально у вересні відкрилася школа. Дуже великі плани щодо розвитку подальших проєктів. Це і повний цикл освітнього процесу, тобто з початкової школи до старшої школи, а також розширення саме спектру спортивної діяльності. Тобто зараз є команда по боротьбі, але планується також і футбольна команда та інші види спорту. Переможців нагородили солодощами, кубками та чашками з символікою федерації. Крім цього, було 5 спеціальних призів – за волю до перемоги, за найгарніший кидок, приз глядацьких симпатій, за кращу техніку і приз від спонсора турніру. Інна Полякова, Іслам Пінка, Заман АТР. Приєднуйтесь до сім'ї АТР та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері atr.ua, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю АТР», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати АТР». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти. Оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримськотатарський телеканал АТР – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для кримськотатарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому, в Україну.